Зв'язки Трампа з Кремлем розслідуватиме спецрадник Мін'юсту США. Роберт Свен Мюллер керував ФБР із 2001 по 13 роки. Тоді на посаді він встиг реформувати бюро, зокрема посилив підрозділи боротьби з тероризмом та збору інформації. Нині він опікуватиметься справою щодо впливу Росії на вибори у США. Скандал через це спалахнув майже одразу після обрання Трампа президентом, але розслідувати справу розпочали, коли екс-очільник ФБР Джеймс Комі заявив про це офіційно у Сенаті і назвав Росію найбільшою загрозою на планеті.